Початок нового навчального року і знову про шкільну форму. Час від часу в соціальних мережах та медіа здіймаються суперечки довкола її доцільності. І навіть після скасування президентом Зеленським указу про шкільну форму, питання все ж залишається актуальним. Вона якби обов'язує дітей в цьому учебному заведенні вести себе прилично. Вона так неплохо виглядить, і така немножко так, ну, така торжественна, що ли. Да. Ну, щось в цьому є, такий діловий стиль. Я думаю, що не потрібно, тому що дитинка має ходити в тому, що їй зручно і практично для батьків. У прихильників та противників шкільної форми свої аргументи. Чимало вчителів, батьків, школярів вважають, що шкільна форма дисциплінує, привчає до ділового стилю, не відволікає від навчання. Європейські західні навчальні заклади, які себе поважають, ідентифікують себе якимись елементами. Ми не претендуємо на костюм, чи з краваткою, чи ще щось. Але ми дуже хотіли, щоб це була емблема якась у дитини, щоб це було чи джемпер, чи безрукавочка. І як в дівчат, так в хлопців. Заходиш в кабінет, ти бачиш, що сидять дійсно учні. Ми би зняли багато питань оцієї класики, чи батьки, щоб, як кажуть, не відрізнялися своїх дітей. Я вважаю, що потрібно, тому що всі діти в більш однакових умовах. Нема такого, що хтось так у дітей, хтось так. Тому що дітям тепер властива манера говорити, що от, чому ти так вдягнути, чому на тебе не такий одяг. А так більше всі будуть однаково і не буде дискримінації. Противники ж форми наполягають на тому, що жодним чином вона не впливає на навчання, лише позбавляє дітей індивідуальності, урівнює всіх. Натомість психологи зазначають, що це абсолютно не так. Легше виділитися формою, одягом, коли немає форми, і це вже не залежить від дитини, це її батьки. Коли є форма, так, виділитися вже важче. Але чим виділяються? Розумом, дотепністю. Віра Фадів так само вважає, форма дозволяє дітям з родин з різними статками концентруватися не на одязі, а на навчанні, спілкуванні та досягненнях. Треба лише зробити її такою, щоб школяр хотів її носити – зручною та стильною. Зараз сім'ї різні, матеріально по-різному вони стоять. І хтось може собі дозволити дуже гарний брендовий одяг, навіть, можливо, від дизайнерів, хтось – ні. І форма все це вирівнює, і це як добре для одних, так і других. Вони одягають собі вранці форму і не переживають, що їм одягнути, особливо дівчата, що мені завтра одягнути. Форма трохи і дисциплінує, і учень почуває себе таким, ну, учнем. Патріотом школи. Самі школярі щодо шкільного одягу наводять досить цікаві думки та аргументи. Я кожен день ношу шкільну форму. Мені подобається шкільна форма, тому що я люблю знизу одягати темний колір, а зверху світлий. Це моя шкільна форма. Мені подобається, як вона гарно вбрана. Мені вона дуже подобається, я зазвичай ходжу в ній. Я вважаю, що можна і без неї, тому що коли жарко, треба носити її. Хлопцям в них немає юбок, їм треба носити штани. Трошки тяжко вдягати. Я не вмію пуговицю нормально застягати. На мою думку, у кожного свій різний вкус і кожному доподобає то форма, то джинси. Ну, нам якось без різниці, чи у формі, чи так іти. Я коли ходила в перший клас, то в нас теж завели, щоб носити шкільну форму. І вона мені дуже не подобалася. Мама її купила, а я її лише вдягнула лише на 1 вересня. Ну і в кінець, бо було треба, було вчителі дуже казали, що треба вдягати шкільну форму. Ну, я не люблю. Вдягаєш цю форму і знаєш, що її треба вдягати, бо ти йдеш до школи. Психотерапевти кажуть, форма – це маркер того, що відбувається у школах. І не все просто та однозначно. Батьки проти форми, бо підсвідомо проти неповаги до їхніх дітей. Учителі за, бо хочуть це контролювати. Поки не налагодиться нормальна співпраця, питання шкільної форми буде болючим.